Правоохоронці затримали групу крадіїв гастролерів з Волині. Четверо чоловіків підозрюються у вчиненні серії крадіжок на Тернопільщині. Однак злодії попалися на гарячому вже у селі Кам'янки під Волочиського району. Розбите вікно у будинку та перекинуті речі у кімнаті. Саме таким побачили господарі своє помешкання, коли повернулися додому. Пані Олена показує, як всередині хазяйнували злодії. Отут були вивернуті речі в нас. От саме більше, то вони тут були. Поперевертали всі тумбочки, всі шухляди, тут навіть шухляду вирвали. Із собою жінка розповідає, злодіям вдалося винести понад 120 тисяч гривень та цінності, які зберігалися вдома. Також забрали і продукти харчування. Коли я вийшла на двір, вже аж тоді я за хатою побачила драбину і сокиру, яка валялася. Вони хотіли спочатку вирвати грати на вікні. Коли вони грати їм не піддалися, вони знайшли драбину в нас на контейнері нашу, вилізли по ній на другий поверх і розбили бруківкою вікно. Правоохоронці одразу кинулися на пошуки крадіїв. Ними виявилися четверо чоловіків. 27-річний житель селища Торчин вже неодноразово був засуджений за майнові злочини, як і 49-річний уродженець Луцька за наркозлочини. У цій компанії був і 25-річний уродженець Нововолинська, а водієм став 28-річний волинянин. Дані злочинці підозрюються в скоєнні злочинів на території Тернопільщини в ряду районів, а саме Бучицького, Чортківського, Підволочицького, Кременецьких районів, а також по ряду інших областей, а саме Закарпатської та Волинської області. Наразі вирішується питання про оголошення підозри затриманим, а також обороняє міри запобіжного заходу.